розпочалося у Чернівецькій громаді і прибирання стихійних сміттєзвалищ. Шкода, що їх створюють самі мешканці, а комунальники змушені постійно їх ліквідовувати. Зокрема, нещодавно працівники Чернівці спецкомунтрансу розпочали прибирання декількох стихійних сміттєзвалищ на вулиці Січових Стрільців. Давайте разом дбати про чистоту рідного міста і мати повагу один до одного. Місто продовжує, по суті, прибирати такі стихійні локації, де утворюються смітники. Мабуть, чернівчанам добре відомо, що починаючи з 20-го року, ми активно працюємо в цьому напрямку, і різниця досить відчутна. Якщо порівнювати, до прикладу, 19-й рік, то на місячниках благоустрою ми ліквідовували стихійних смітників з тисячами кубів твердих побутових відходів. Ми продовжуємо цю роботу постійно, тому працює департамент транспорту та окремих видів комунального господарства, де виявляються такі локації, де землі належать місту, і ми їх усуваємо. Хочемо звернутися до жителів міста, тому що ця локація на синагоги, до прикладу, ми бачимо, що це є саме побутове сміття. Тобто його треба просто донести до контейнера, а не викидувати на вулиці, тому що ми витрачаємо потім кошти бюджету на ці речі. Будемо відшукувати винуватців. Інспекція з контролю за благоустроєм буде виявляти тих громадян, які виносять побутове сміття і викидують на таких локаціях, і будемо вживати заходів. Передбачена адміністративна відповідальність за такі речі. Крім цього, ми, як я вже сказав, маємо право звертатися, щоб відшкодували саме витрати, які ми несемо в зв'язку з ліквідацією. Тому ми будемо позиватися до суду, крім того, що адміністративна комісія буде розглядати ці матеріали на осіб, які вчиняють таке правопорушення. В цьому напрямку також наша інспекція з благоустрою буде працювати, тому що не тільки можна покладатися на сили влади і міста. Ми повинні виховувати в першу чергу культуру поводження з побутовими відходами. І як наслідок нашої роботи, це було прийнято рішення виконавчого комітету, де ми фактично дали старт роздільному збору сміття в місті, і вона вже стартує найближчими місяцями. Тобто ми йдемо до цього.